Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Єрусиняк. Сьогодні в нашій студії Андрій Василь Михайлович, голова Бурштинської територіальної громади. Вітаю, пане Василю. Доброго дня. А також у нас сьогодні Демчук Олег Веленович, голова асоціації, верніше, керівник асоціації сталого розвитку «Астер». Так? Вітаю вас. Доброго здоров'я. Спасибі, що ви в нашій студії, бо завжди у нас є надзвичайно багато запитань до людей, які творять це майбутнє, які творять наші громади, які нещодавно об'єдналися, і, очевидно, там теж виникає надзвичайно багато проблем. Але я розумію, що, пане Олеже, ви допомагаєте місту і в промоції, і, можливо, в якомусь такому стратегічному розвитку. Хотілося б тоді почути від вас, спочатку від Василя Михайловича, тобто як зародилася ця співпраця і які основні завдання ви хочете вирішити за допомогою пана Олега? Так, ну, основні завдання стоять перед кожною громадою і в цілому перед Україною. Одні – це створення робочих місць, це залучення ресурсу для того, щоб розвинути бізнес, для того, щоб розвинути, скажімо, ті чи інші види підприємницькі діяльності, не тільки, але облаштування заводів, фабрик, для того, щоб у нас все працювало, для того, щоб ВВП збільшилось не було 2 тисячі доларів на душ населення, а було так, як в інших розвинутих країнах. В Польщі зараз 15, в Німеччині десь 40 тисяч. Оце показник, який, розумієте, нас зобов'язує рухатись вперед. І, власне, для цього ми працюємо, зокрема, за старом, ми познайомилися більше року тому. Я бачу, що ця організація така, що за нею зараз дуже багато, до неї багато пильної уваги, тому що вони розуміють, як залучити кошти, як рухатись, які створити умови всередині громад для того, щоб зайшов бізнес, інвестиції, щоб зайшли. Тому ми з ними працюємо вже рік успішно і далі будемо працювати. Вони і Старошинською громадою працюють, ну, пан Олег розкаже. Але вони спеціалісти, я рахую, вищого класу, і тому ми з ними з задоволенням працюємо і будемо працювати. І в цьому присвідчилися наші депутати. Ми вже неодноразово мали зустріч, і вчора, зокрема, мали зустріч по питаннях інвестицій, по питанню паспорту громади, по питанню інвестиційного паспорту. Ну, про це ми можемо чуть детальніше поговорити з ним. Дякую, пане Василь. Пане Олеже, чим займається ваша асоціація? Які основні, ну, принципи роботи? Що вам вдалося і що ви взагалі пропонуєте для будемо говорити, Бурштинської територіальної громади? Ну, відштовхуючись від слова «сталий розвиток», ми заснувалися у 2017 році. Цього року у нас 5 років на принципах сталого розвитку. Це документ, підписаний ООН до 2030 року. Тому 17 цілей сталого розвитку – це є 17 ключових позицій, над якими ми працюємо. По-друге, у нас є зараз два ключових напрямки роботи – це трансформація монопрофільних громад. Ми сюди відносимо громади, які пов'язані із вугледобуванням, і громади теплової генерації, тому що вони залежні від вугілля. Буде вугілля – буде теплова генерація, не буде вугілля – буде змінено. І другий наш напрямок роботи – це розвиток міжнародного агротуристичного кластеру «Дністер 1362». Ми налагоджуємо великий, я би сказав, багатомільйонний проект між Україною і Молдовою, між сімома областями України, починаючи від Львівської і закінчуючи Одеською, включаючи Молдову і навіть невизнану територію, яка називається Придністров'я, ми від неї не можемо відмовитися, бо там протікає Дністер, це наших два ключових напрямки. І сьогодні маємо напряму досвід роботи з 5 територіальними громадами. 3 з них знаходяться на Західному Донбасі, Дніпропетровська область, Старушицька громада – це Хмельницька область, і Бурштинська громада – це Івано-Франківська область. Власне, на початку 2021 року відбулася наша перша зустріч, перше знайомство особисто з паном Василем, але до цього у нас ще була спроба попрацювати з Бурштинською громадою у 2018 і 2019 роках, але, на превеликий жаль, ми до конкретики так і не підійшли. Були кілька намірів, кілька зустрічей, кілька поїздок у Бурштин, прийом у себе делегації від Бурштина, але така чітка, зрозуміла, перспективна, структурована співпраця почалася з минулого року. А у себе взагалі де знаходиться асоціація? Ми знаходимося у місті Хмельницькому. Нас сьогодні працює 16 чоловік в штаті, і ще 5 ми залучаємо на аутсорс. У нас є люди, які ми залучаємо на аутсорс із Запоріжжя, із Харкова,
із Львова. Кілька спеціалістів у нас є ще в Польщі і навіть один фахівець у Голландії. Сьогодні дистанційні форми комунікації дають можливість працювати з будь-якої точки на планеті Земля через будь-які канали комунікації, чи це Zoom, чи це Google Meet, чи це Skype. Ми виходимо швидко, приймаємо рішення. Завтра у мене, наприклад, три наради. Одна з них з європейськими країнами о 10:00, з німцями в 11:00. Це все легко і швидко зараз робиться. Ну так, якщо все сплановано, якщо так. Все добре відлагоджено, тоді все працює. Я бачу, що ви вчора, напевно, презентували такі напрацювання, ну, будемо говорити, напевно, промоції самої територіальної громади. Якщо можна, розкажіть, що це, бо десь мені розповідали наші журналісти, що навіть є вже який це логотип бурштина, тобто опрацьований. Якщо можна, розкажіть про ці такі детальки, які з одної сторони, можливо, без них можна обійтися, але з другої сторони, це нові кроки у розвитку будь-якої громади. Ну, перед початком нашої зустрічі мені було приємно дізнатися, що ви не просто бізнесмен, ви не просто власник компанії, а ви ще на науковому рівні обґрунтували про медіаресурси, і це ваша кандидатська робота. З 2006 по 2008 рік за рахунок підтримки Нідерландської королеви я отримав стипендію і закінчив Ньюпортську бізнес-школу 2,5 роки. І тема моєї магістерської роботи MBA – це була брендинг і маркетинг території. Я маю європейський диплом і отримав 98,6 бала за із 100 за цю роботу. Це великий бал. Це найбільший із тих, хто вчився з України і з Голландії. Нас вчилося 50 чоловік. Найбільший бал в мене був за цю роботу. Це приємно чути. Ми на той час мали один єдиний успішний досвід в Україні, і цей досвід був Львів. Просування Львова, Львів відкритий для світу. Вони займаються цим дуже класно, дуже професійно, дуже правильно і так далі. Опирається на інші досвіди в Україні, в містах не було. У нас не було ще тоді маркетингу Чернігова, у нас не було маркетингу Харкова, як Smart City, зараз вони себе просувають. У нас ще не було маркетингу Івано-Франківська, воно ще тоді не розроблялося і так далі. І перші документи і напрацювання я зробив тоді для Кам'янця-Подільського, Кам'янець-Подільський, Treasure Island, Віспа Скарбов, Острів Скарбів. Якщо можна російською, остров Сокровищ і так далі. І ми просували Кам'янець-Подільський і так далі. Це який рік? Це був 2006. Ну, але їхній досвід і їхні, напевно, вже напрацювання, вони дають це про себе чути. Тобто вони, так. Це очевидно, що місто розвивається і то шаленими темпами. Воно розвивається, воно правильно артикулюється, воно правильно доноситься до стейкхолдерів. Хто є стейкхолдерами оцієї візуальної айдентики? Скажімо, може складно говорю, трошечки. Трішки простіше для наших глядачів, так. Імідж міста має бути спочатку зрозумілий корінним мешканцям. Тобто де вони самі живемо, мають розуміти, в якому вони місці живуть. Бо вони є носіями цього, так. І вони є розповсюджувачами, абсолютно, говорити так. Всього. Так. Вони повинні про себе сказати, але всі повинні говорити однією мовою, одніми словами і доносити правильно. Воно є важливим для інвесторів. Тому що людина не прийде на територію, якщо вона не буде розуміти, що це за територія, де її цінності, де її сенси, де її смисли, де її стратегія і так далі. Тобто, якщо ми будемо говорити, що ну що таке бурштин, бурштинська ТЕС, є якесь водне плесо, ну що це таке? А коли ми будемо говорити, що на водному плесі плавають катери, там є можливість плавати, відпочивати і так далі. Тобто інша риторика, інше подання будь-якої інформації. У нас пішло 3 місяці на глибоке вивчення самої історії бурштина від його витоків. Міф, легенди, історія, хто коли будував бурштинську ТЕС, хто отримав перехідний червоний прапор, як бурштин конкурував з молдовським містом, яке теж будувало ТЕСку і на 2 тижні раніше відкрив і отримав, я не пам'ятаю, чи все Брежнєва, здається, вже були, нагороди, відзнаки і так далі. Ми багато працювали про природне, про довкілля і тому оцей значок це 3 місяці роботи великої групи людей, аналітиків і так далі. Для нас було відкриття попрацювати з поняттям опілля. А що таке опілля? І коли наші колеги з Тернополя кажуть, а до чого тут опілля Івано-Франківську, опілля – це Тернопільщина. Кажуть, ні-ні-ні, ви не до кінця розумієте феномен цієї культури, яка називається опілля. І тому оця кольорова айдентика, це воно пов'язано з опільською вишивкою, оці перлини, оці намистини, оці кольори, оці дві водойми, бурштинські водосховища, і Дністер, і Касова гора, і гора над Дністром – це гори, через які проходять певна трансформація і переусвідомлення. Ми для цього всього створили логобук. Це документ для того, щоб ми могли чітко
глибоко володіючи смислами, донести от до різних цільових аудиторій, про які я згадував раніше. Ну, це тільки такий початок, будемо говорити, презентаційні такі. Це взагалі перше, що ми почали робити. Що ми почали робити. Очевидно. Але це не тільки для Бурштинар. Це мова йде про історичні округи, тут кожне село. Так, тут є кожне село представлено і їхнє якась на воно є невід'ємною складовою бурштинської громади. Воно є носієм історії, носієм цінностей, культури. Є унікальні храми, є природні ландшафти, є традиційні якісь виробництва, промисла, ремесла, які створювали оцю, ну, скажімо там, життя громади там за останніх там 300-400 років. Вони створювалися самі по собі, а зараз ми це все об'єднуємо воєдине і даємо можливість людям побачити цю громаду, я так розумію. Так. Прошу, пане Сергій. І дуже важливо, що людям можна побачити, розумієте, така інформація, що люди далеко не знають про цю інформацію. А маючи цей паспорт, це, дивіться, яка маленька книжечка, так, можна дуже багато почерпнути про нашу громаду в цілому. Мало того, ми це перекладемо на англійську мову. На польську. На польську мову. І це є можливість, розумієте, донести дуже до великої кількості людей. Але про нас є... можуть знати, нас нами можуть зацікавитися, і в нас у разі збільшуються шанси, що до нас можуть приїхати, нами можуть зацікавитися, в нас можуть вкласти гроші, в нас можуть розвинути бізнес свій. Тобто ми себе популяризуємо, ми себе. Якраз наступний наш документ після представлення логобука, починаючи від найменших брелоків, сумочок, кепочок. Ми ж не просто робимо сумку, ми робимо сумку на заміну поліетилену. Ми усвідомлюємо, що світ рухається в певних трендах, і ми відмовляємося від пластику, від поліетилену. Ми більше йдемо у відновлювані ресурси і так далі. І на всіх цих, скажімо там, засобах користування людиною ми робимо візуальну ідентику Бурштинської територіальної громади. І другий інструмент, який ми представили, то, що каже от голова, як мають знайти про нас. Ми представили інвестиційний сайт громади. Нам було дуже складно, тому що до сьогоднішнього дня все одно ще на балансі немає всіх земель, тому що щось держава вже віддала, якісь пасовища віддала, якісь угіддя ще не передала. Злітно, перепрошую, дорожню... Хоча би хотілося, щоб ваші слова були пророчими. Ну, ми мусимо прийти. Мережа для малої авіації. Ми цим теж займаємося, і це воно може бути. Так. І от ми всі ресурси зараз оцифровуємо, наносимо за допомогою Google карт, показуємо локації, показуємо інвестиційні ділянки, показуємо то, що є, можливо, пасивом. Ну, наприклад, там в селі закрилася школа. В силу того, не то, що там це була чиясь політична обставин. І ця школа – це є так званий хороший браунфілд по залученню тих чи інших там виробництв. Не на всі школи ще є документи, паспорти, відведення ділянки, бо для інвестора, бо зараз там нам можуть казати, а скільки інвесторів ви вже привели? Та ще нічого не привели, ми ще документи у порядок не привели. Кожен з нас, коли їде за кордон, він бере паспорт, він бере візу, він бере страховку, він працює з документами. Скільки ви країн побачили? Та нічого не побачив, бо в мене документи не в порядку. Коли ми йдемо до лікаря, а скільки вас вже вилікували? Та мене ще не вилікували, мене ще аналізи не взяли. І тому ми робимо аналітику території. Звичайно. І тому сьогодні забивати нам, намагатися гол, ну, це безперспективна справа. Давайте наведемо порядок в аналітиці. Скільки нас є, які наші ресурси, які наші конкурентні переваги, з якими громадами сусідніми ми можемо об'єднуватися до субрегіонального розвитку, де ми створюємо історію він-він, переможець і переможець. Ми не хочемо перемагати за рахунок чиїхось ресурсів. Ми хочемо об'єднувати ресурси задля спільної перемоги. Нам ще треба вивчити сусідні громади біля Бурштинської. Чому де Стара Ушиця і де Бурштин? Це сотні кілометрів відстані. Але вміння правильно модерувати ситуацію річки Дністер від села Вовче у Львівській області до Дністровського лиману в Одеській – це непростий шлях. І цей шлях не на один рік, я би навіть сказав, не на одне десятиліття. Але вміння грати вдовгу, вміння вибудовувати стратегічно правильні, тому і ваш бізнес, слава Богу, 30 років живе. Так. Тому що ви правильно вмієте мислити перспективно. Ви не живете сьогодні, на завтра, до кінця цього року дожити, а там щось буде. Ви вибудовуєте політику як підприємець. А громадам треба навчитися вибудовувати цю політику. Нашій державі треба навчитися. У нас така швидка зміна політичних еліт, що у нас навіть немає традиції політичної. У нас немає політичних партій. На превеликий жаль. І традиції, і пам'яті, і багато таких факторів. Пане Василю, що нам зараз найважливіше зробити у громаді, судячи з підтримки асоціації? Тобто, які кроки треба зробити, щоб, ну, щоб було дійсно відчутно, що ми рухаємося вперед? Тобто, тому що сьогодні слухає нас вся громада, і очевидно, що, ну, не тільки можуть вирішувати питання депутати,
тому що вони депутати, а може вирішувати громада, яка делегувала цих депутатів, щоб, щоб це швидше робилося, щоб не було якихось таких непорозумінь. І от як на вашу думку, що зараз необхідно зробити першочергово? Дивіться, наша основна задача – це робота над залученням ресурсу для того, щоб підняти громаду на відповідний рівень. Так? Але це не просте завдання, тому що ми бачимо, яка зараз ситуація навколо України. Залучити зараз ресурс десь за границі дуже важко, тому що всі кажуть, ми зараз не говоримо про ресурс залучити. Що зробити треба? Ну от щодо інвентаризації земель, на це все теж, напевно, якісь кошти. Ці речі ми робимо. Ага. Ці простенькі речі ми робимо, ми робимо інвентаризацію земель. Так. Ми присвоюємо кадастру номера тим чи іншим землям. Наскільки це зроблено там в відсотковому відношенні, тому що воно теж відповідає, несе якесь навантаження? 50-20? Це відсотків десь 40 зроблено. Навіщо немає половини? Навіщо немає, так, половини. Це не проста задача, бо кажуть, що ви не робите? Та ви розумієте, щоб зробити це треба пройти всі етапи, починаючи, скажімо, від інвентаризації, потім паспортизація, потім оцінку землі зробити. Будемо говорити для наших глядачів. Це все потребує дуже великого ресурсу. Даруйте, що перебиваю, але будемо говорити, напевно, для наших глядачів, щоб було зрозуміло, що от є велика держава, так? А тут є маленька держава, яка не має свого статуту існування. Ну, бо ж так ми рухаємося. Якщо ми працюємо в сенсі децентралізації, то так воно десь виглядає, що ви самі вже зараз маєте робити паспортизацію земель, інвентаризацію для того, щоб розуміти, скільки який бюджет буде побудований. Так? Чи, можливо, я десь помиляюся? Так і є. І ми, власне, цим займаємося. Вона, вроді, робота така, знаєте, непомітна. Бо інколи кажуть, що ви робите, працюєте, а що ви залучили, які кошти, які підприємства відкрили. Так, поки що, на жаль, не відкрили. Але ми робимо оці фундаменти, підґрунтя, які можуть точно бути складовою частиною. Я би навіть трошки поправив, мова не про фундамент йдеться, а мова йдеться про креслення. Будь-який будинок починається не з фундаменту, а з креслення. Я умовно, до фундаменту ми ще дійдемо, бо для більшості людей будинок – це він закінчений. Коли бачать фундамент, це вже щось. Ми хоча б намагаємося з кресленнями розібратися. Кілки забути. Так. Панове, добре, дивіться, давайте тоді, можливо, поговоримо ще про одну таку важливу річ. Яка перспектива взагалі є для нашої громади? От якщо так, навіть подивитися по цьому брендбуку, які ми можемо навіть дати перспективи або сьогодні сказати на майбутнє, тому що мотивація – це теж дуже важливе питання для громади, для того, щоб вони розуміли, що треба підтримувати, що треба плече до плеча рухатися і рухатися далі. Які перспективи у нас є? У нас є, дивіться, виходячи з того, що у нас є дорога центральна, яка веде з Франківська до Львова, через Бурштин. Uh-huh. Виходячи з того, що в нас є ріка Дністер, виходячи з того, що в нас є величезне водне плесо, чи найбільше в Західній Україні. Бурштинське море, яке називають завжди Бурштинське море. Бурштинське море. Так. Тому в нас чудові перспективи вимальовуються. В нас Касова гора. В нас просто чудові перспективи щодо майбутнього розвитку. Щодо теперішнього розвитку. Uh-huh. Але ми зараз працюємо над проектами, працюємо над оцими речами, про які ми говоримо. І в нас точно є хороші перспективи. І я говорю, якщо на кінець каденції ми оце скликання доб'ємось того, що в нас в Бурштині буде не від'ємна демографічна ситуація, а позитивна, щоб люди не будуть виїжджати з Бурштина і з нашої громади, а будуть навпаки її чисельність збільшуватися. І в нас будуть будуватись будинки, а не продаватись так, як зараз, і виїжджають люди. Оце буде результатом роботи цієї каденції і мене як міського голови. Ось цього ми і прагнемо. Дякую. Дивіться, пане Олеже. На тому, що говорив голова, сконцентруюся. Перше, логістика. Логістика в світі зараз одна з ключових. Вона наскільки глобально впливає, що більшість компаній за другу логістику забирають своє виробництво з Китаю і переміщують ближче до Європи. Дійсно, абсолютно правильна позиція. Логістично. 2 мільйони людей через Бурштин кожного року приїжджає на Буковель. 2 мільйони потенційних клієнтів, яких не треба привозити, вони вже їдуть. Їх просто треба зупинити і з їхньої кишені, в хорошому розумінні, взяти кошти. Так. Це вже є. Логістична перевага. Це можуть бути хороші логістичні центри. Із свого міста, де я зараз живу, Хмельницький, у нас 4 великі логістичні центри будуються. Загальна вартість інвестицій близько 100 мільйонів доларів. У нас Нова пошта будує свій логістичний центр. У містах-мільйонниках, в Львові, в Харкові,
в Дніпрі, і в Хмельницькому, в Києві, далеко не і в Хмельницькому, який не мільйони, але логістичний центр за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку, який приймає за годину 40 фур. Тобто ви вмієте стукати в двері, які відчиняються? Логістика. Друге, логістичний центр будує компанія АТБ. І цей логістичний центр буде обслуговувати 4 області. Тобто третє, все буде звозитися, це маса. Логістичний центр, епіцентр. Де будуть працювати люди, платитися земельні податки, надходження. Тому а як так вдалося Хмельницьку зробити такі? Це велика тема. Я думаю, на наступній зустрічі ми поговоримо. Про це, тому а логістика і бурштин точно складаються. Друге, бурштин традиційно це було місто енергетиків і створювалося. Питання не в тому, що зараз є вугілля і викиди. Питання в тому, що ми зараз вивчаємо польський і німецький досвід, що вони роблять з містами енергетики, які працювали на вугіллі. Частина замінюється біомасою. Ну, зараз є така свого роду справедлива трансформація. Абсолютно. Ми зараз про це поговоримо. Хотілося б про це поговорити. І тому ми можемо говорити про продовження, але замість викопних джерел енергії у бурштині можуть генеруватися відновлювані джерела енергії. Включаючи те, що з корейцями ведемо зараз перемовини, розміщувати сонячні панелі на водному плесу. Коефіцієнт на 40% більше, ніж на поверхні землі, тому що відповідь дуже проста. Вода має відзеркалення і притягання до води сонця інтенсивніше. І корейці готові інвестувати кошти на водні плеса зараз в Україні. Сьогодні ви відкрили одну з загадок, яка ходила в громаді, що спустять воду і поставлять сонячні батареї. А виявляється, навіщо? Що воду ніхто не буде спускати, навіщо? А є ідеї зовсім інші. Для бізнесу це ж краще заробляти гроші. Але ця тема, вона десь поміж людей ходила, що, мовляв, от Бурштинська ТЕС зупиниться як така. Чудово, що є така ідея. Тому дивіться, другий кит, крім логістики, це енергетика. Відновлювана, вітрова, сонячна, яка різниця. Світ, якщо ми заберемо дві теми зараз в Україні, тему війни і тему пандемії, найважливіше, пам'ятаєте, яка тема ми дискутували? Енергія. Так. Подорожчали комунальні послуги, збільшилася собівартість чогось виробництва. Всі ж кричали, що ми призупинимо випікати тістечка, ми будемо менше шити одягу і так далі, тому що енергоносії виросли. Тому ми можемо не тільки залежними бути від зовнішнього постачальника енергоресурсів. Який вчора заявив. Ми можемо йому сказати goodbye і піти у власний ринок. Ринок біомас, ринок енергетичних дерев. У нас фантастичні є умови зробити імпортозаміщення по енергії. По енергії, так. Кому, як не бурштину, з його фахівцями і з людьми, які тут сконцентровані, почати нову історію зеленої енергетики. У мене є цілі презентації німців, французів, американців, австралійців, як поступово-поступово зменшується використання невідновлених ресурсів на відновлення. Пане Олеже, дивіться, пане Василю, дивіться, є ситуація така. В нас є на сьогоднішній день стратегічний партнер, все-таки це ДТЕК, Бурштинська ТЕС, так? Безумовно. І очевидно, що ми не знаємо, яке майбутнє у них, тому що відключення, до прикладу, від енергоострову, або, може, входження в енергетичну систему Європи у майбутньому, я думаю, що цей час пройде, очевидно, що може бути зменшення навантаження, тобто не 10, не 11 блоків, а там 3-4. Відповідно, це зменшує поступлення до бюджету міста. Наскільки ми можемо це спрогнозувати? І ми можемо, бо знаючи, що є така ще от тема справедлива трансформація, яка десь розглядається в Кабінеті міністрів, і саме місто Бурштин попадає в цей теж розряд. Мало того, воно є пілотним. Якщо можна, розкажіть, бо я знаю, що місто Бурштин стало пілотним проєктом. Може, завдяки Шмигалю або ж прем'єру, не знаю, цих речей відкрити. Ми з 1 березня, через пару днів, починаємо проєкт. У нас є в агенції сталого розвитку АСТАР контракт з компанією ДТЕК по пілотуванню у бурштинській громаді досвіду переходу на іншу модель бізнесу. І в черзі, крім Бурштина, є місто Ладижин, є місто Добротвір, є місто Зеленодольськ, є місто Курахове, є місто Щастя. І те, що нам вдасться відпілотувати і подивитися, і адаптувати ті чи інші німецькі або польські моделі на прикладі Бурштина, їх можна потім буде поширювати на всі міста теплової генерації. Так. Ви піонер в цьому. Ви піонер, і замовником цієї аналітичної послуги, власне, є компанія ДТЕК Енерго.
Всі розуміють. До речі, я знаю, що рішення Кабінету міністрів було побудовано тільки для тих, які займаються, ну, тобто там, де є шахти, де є викопні, так? Але вдалося все-таки переламати цю тему. Стадія переговорів триває. І завдяки тому, щоб краще політична еліта України чула проблеми, ми зараз прийшли до того, до чого домовилися у листопаді в Ладижині. Ми створюємо асоціацію монопрофільних громад, в першу чергу на основі міст теплової генерації, також на міст вугледобування, також і на міст важкої економіки, хімії і так далі. Але починаємо з міст теплової генерації. Стукати в двері не руками тільки пана Василя, не руками голови з іншої громади, а асоціацію. Це нам дає можливість стукати у двері Кабінету міністрів, у двері Верховної Ради, у двері Європейського Союзу, тому що в Європейському Союзі у місті Безансон у Франції існують асоціації національні монопрофільних громад по енергетиці. Якщо ми зараз інституалізуємося, ми такою юридичною особою, як асоціація монопрофільних громад, можемо відстоювати інтереси на європейському рівні, навіть обминаючи національні державні коридори. Ми як суб'єкт можемо вести перемовини. І дуже важливо, хочу підкреслити, що хоча в цій постанові про трансформацію вугільних міст мова йде також і про наші міста теплової генерації, там є оговорка, що ми також туди входимо, але воно чітко не звучить. Є тому просто ви стукаєте, вугільні, щоб тому ми було стукаємо, прописано. Щоб все-таки було прописано, щоб постанова була змінена, щоб чітко звучали і міста теплової генерації. Мені здається, що Денис Шмигаль знає дуже добре і місто Бурштини, з якому він живе. В цьому є велика перевага, тому що він в темі, він глибоко в темі. Але, і власне, тому ми створюємо асоціацію. Тому що поодинці, ми також листа писали від міської ради. Це щось таке асоціація міст, якою можна все-таки давити і переконувати. Поодинці дуже важко. У нас є там різні форми. Із 1460 громад в Україні міста монопрофільні цього 93. 1400 і 93. Їхній голос розмивається. Тому має бути інша асоціація. Абсолютно. Так. Має бути галузева, сконцентрована. Ніхто не забороняє бути членами двох асоціацій. Люди можуть і туди, в загальному, тому що якісь загальні процеси, адміністрування, управління ресурсами, там оцифровізація, ЦНАПи, це все сюди. Але вузька ліга, і це не ми придумали. Так працюють німці, так працюють бельгійці, так працюють французи, так працюють поляки і так далі. Дивіться, ще в мене питання є все-таки такої якоїсь майбутньої мотивації для наших громадян, для того, що говорив Василь Михайлович, що демографічна ситуація змінювалася, щоб дійсно з міста не виїжджали, тому що, знаєте, люди собі задають багато питань. От пересічні люди, особливо діти, молоді люди, про що вони думають? Та якщо немає доріг, якщо немає роботи, немає перспективи, а невідомо, що буде з Бурштинською ТЕС, як вона буде в майбутньому працювати, люди шукають іншого, тобто є якась така міграція людей. Що би ви могли запропонувати, що би ви могли сказати людям, що це містечко, бо в свій час, ну, в радянські часи, це було надзвичайно красиве, зелене, таке з дитячим сміхом місто. Я пам'ятаю Палац культури, який у нас є. Він складається враження, що, складалося враження, що він гудів, співав. Тобто це місце було таке наспіване, відверто кажучи, що ну, там маса дітей, маса гуртків. Все це помаленьку, якимось чином так би мовити, зникає. Затихає. І тому посил від вас. Вас, Олеже, і від вас, Василю Михайловичу, перспективи міста. Здавалось, кращого місця немає, як цей будинок культури, як воно все жваво там все розвивалось. Ну, моє дитинство все пройшло, даруйте, але так воно є в цьому місці. Зараз воно затихло, але ви знаєте, що ми перебрали і будинок культури, і спорткомплекс, і з басейном зараз працюємо, і до кінця березня місяця він буде функціонувати. Деталь Бурштинська теж зобов'язалася зробити ремонти і передати його в... Передати нам у власність нашої громади. Так. І, власне, це якраз ті кроки невеличкі, які також можна сказати, будуть говорити про те, що в нас життя відновлюється. Тому що ми точно будемо краще справлятися з цими об'єктами, ніж Бурштинська ТЕС. Ми будемо думати над залученням коштів для того, щоб їх розвинути, відремонтувати, розширити, надати кращі послуги. Оте, що ви задаєте питання, наша задача – створити комфортні умови для проживання на нашій території, тобто в нашій громаді.
Власне, цим ми і будемо займатися, і займаємось, бо не створивши умов, люди будуть шукати там, де краще. Де краще. Тому так. Ми все будемо робити, щоб люди залишались тут, і не тільки залишались, а й приїжджали. Тому працюємо над всіма питаннями. Це і по охороні здоров'я, розумієте, ну, чого мають їхати люди народжувати в Калуш чи в Франківськ. Це в нас повинно бути. Навпаки, ми повинні створити умови, щоб з інших громад приїжджали до нас. Колись так було. Так само і в сфері освіти, так само і в сфері житлово-комунальних послуг, так само і адміністративних послуг. ЦНАП. У нас ЦНАП дуже, до речі, непогано працює, так? Ви знаєте про це. Тобто в всіх областях ми повинні створити оці умови для того, щоб було комфортне проживання. І ми це будемо робити. Я бачу, як ми це будемо робити. У нас є вже багато задумок, проєктів. І ми будемо створювати такі умови, що людям буде приємно. Пане Олеже, підсумуйте нашу розмову, змотивуйте наших глядачів. У нас є такий глядачів. Слоган. Так. Тобто ключовий наш посил, який ми хочемо донести до всіх людей, які живуть на цій території, які можуть повернутися на цю територію, які можуть вперше приїхати на цю територію. І він спільний і для Бурштинської, і для всіх громад теплової генерації. Він звучить так – від енергії до синергії розвитку. Ми щойно з вами говорили, що ми маємо змінити джерело енергії з невідновлюваної на відновлену енергію. Сюди ж слово енергія включає енергію нашу з вами, як людей. Сюди включають енергію колективів, трудових організацій, шкіл, садків і так далі. Коли в людей буде енергія, буде циркулювати життя, буде циркулювати віра, що життя змінюється. І оце слово синергія розвитку – це об'єднання зусиль. Критика заради критики, я вважаю, що це якесь безглуздя. Конструктивна критика приймається. Так. Критикуєш – пропонуй. Так. Ми ж абсолютно відкриті. Чи ми можемо помилятися? Так, кожен з нас помиляється. У нас не було ні того, хто не помилився, пишучи контрольну в першому класі чи на випускному екзамені в університеті. Ми люди і ми маємо право на помилку. Маємо здатність. Але ми маємо виправляти ці помилки і йти далі. Тому від енергії до синергії розвитку основна річ – синергія, об'єднання зусиль. Ми маємо об'єднати всі наші зусилля, і ми говоримо про зусилля влади, в даному випадку голови, ми говоримо про зусилля бізнесу, в тому числі і компанії ДТЕК і іншого бізнесу, який на території. Ми говоримо про зусилля громади. Громаду представляють депутати, бо вони і владу, і громаду, громадські організації, інституції. І четверта річ, ми говоримо про зусилля освітньо-наукового простору. Тому що формуючи нову освітньо-наукову, є таке слово парадигма, або константу на території, ми формуємо ринок знань і компетенцій. Тільки там, де є люди з новими, сучасними знаннями, а ми в Астарі і мої колеги вчаться 90 днів на рік. Ми не кажемо, що я в там такому році закінчив і маю диплом червоний чи якийсь інший. Знання, це все життя ти вчишся. Інформація змінюється швидко. Я зараз особисто проходжу чергове навчання по кластерному менеджменту з німецького проєкту. Я вчуся, пишу контрольні і так далі. Я вчуся постійно. І хочу, щоб люди змінювалися і вчилися. І ми повинні змінити оцю навчальну парадигму, змінити профтехосвіту на території, тому що ми повинні виховати ті нові знання і компетенції, які будуть потрібні на ринку праці у Бурштині у 2025-2030 роках. Частина вже є тих, які не існують і вже пропадають. Абсолютно правильно. Відмирає. Це ж природній процес, нічого тут складного немає. Колись ця історія про Форда, коли він кинув виклик не іншим автомобілям, а він виклик коням, перевізникам. Тому що був ринок, треба було рухатися, люди їздили на бричках, на цих повозках собі, а появився двигун паровий і так далі. Сьогодні є коні, але вони там когось прикрашають, якихось арабських шейхів, хтось займається спортом і так далі. Ринок змінюється, життя змінюється. А хтось їздить в Яремчі на бричках, тому що звичайно. Це історія, це речі, які не можна. І на нашому зеленому маршруті туризм. Легенди Поділля для екзотики поїхати. Так. Теж буде таке, щось так. Подібне, так? Панове, ну що ж, я буду дякувати вам за відверту гарну розмову, тому що вона десь мотивує, десь дає надію на те, що не все так погано в нашому домі, і що ми рухаємося. Бо зазвичай за тими клопотами, які є, за тими проблемами, які є в світі, ми десь не помічаємо маленьких речей, з яких будуть великі, хороші справи. Тож, спасибі вам за вашу працю. Хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні у нас Демчук Олег Валенович, це керівник Асоціації сталого розвитку АСТАР, а також Андрієшин Василь Михайлович, голова Бурштинської територіальної громади. Спасибі вам. І я думаю, що ще будемо зустрічатися і обговорювати ці питання, тому що це архіважливо для наших громад наших, для людей, які проживають на цій території.
Дякую вам за вашу роботу. Без вас теж нічого не буде. Дякуємо.